Росіянка Анна Смірнова майже годину сидить на стільчику після завершення фехтувального поєдинка на чемпіонаті світу. Перед об'єктивами телекамер вона хоче потиснути руку Ользі Харлан. Хоча й знає, українка цього не робитиме. Я вже до цього казала, що я не буду тиснути руки ніколи нікому з російських спортсменів і білоруських. Спорт завжди був важливою частиною міжнародного іміджу будь-якої держави. А для тоталітарних режимів це ще й потужний інструмент пропаганди. Hello guys, my name is Anna and I'm from Ukraine. And I have decided to vlog daily to keep you updated on the real-life situation in my country as this war with Russia continues. Мене звуть Анна. Я веду англомовний влог, в якому розповідаю світові про війну в Україні. Для мене очевидно, що ця війна не обмежується бойовими діями. Світовий спорт сьогодні – той майданчик, з якого Росія хоче подолати міжнародну ізоляцію. Попри те, що її війна та її злочини тривають. На початку повномасштабного вторгнення світ спорту підтримав Україну. Російських спортсменів відсторонили від більшості міжнародних змагань. Але що відбувається далі? Російські гроші, зв'язки та брехня повертають росіян. Для початку у статусі нейтральних учасників. Я розуміла, що щось буде. Я все ж таки сподівалася на те, що моя доля не буде зі мною так настільки, що перший, на чемпіонаті світу я вийду перший бій, і я буду фехтувати проти російської спортсменки. Але я це прийняла. Була якось так домовленість, можна так сказати, з президентом, виконуючим обов'язки президента Міжнародної федерації, що я скористуюсь ковідним протоколом. А ковідний протокол – це коли ти не підходиш, не тиснеш руки, але ти торкаєшся шаблями. І все, зброєю, і ви розходитесь. Після перемоги над росіянкою Ольга Харлан простягнула шаблю вперед. Так вона виконала важливе для спорту привітання суперників між собою, якого вимагають правила. Я побачила, як вона забрала шаблю просто отак за спину. Тобто це не було для неї якоюсь несподіванкою. Тому що якщо людина не знає, що воно буде відбуватися, вона якось там спробує, чи вона не буде отак робити навмисно. Тому я розцінила як провокацію, і це було... І я знала, що так буде. Я знала, що вони будуть це робити, але не хотіла в це до кінця вірити. Я недооцінила, мабуть, що сущність цього народу і всієї тієї політики, яку вони ведуть в спорті зараз. Виявляється, росіяни здатні на політичні демонстрації. Шкода, що не проти Путіна. Росіяни, мабуть, хотіли зробити з цього політичну картинку. Вони хотіли зробити шоу, в якому спорт мав бути задля миру, для примирення, зробити з цього певний рекламний хід. Але очевидно, що це не так. Рукостискання нікого не примирить, коли ваша країна вторгається в іншу. Я вважаю, що це була одна з головних причин, чому Ольга відмовилася. Те, що Смірнова робить після завершення поєдинку, точно виходить за межі нейтральності спортсменки. Як і такі фотографії. На них нейтральна Смірнова пишається братом, військовим загарбником. Люди в усьому світі розуміють, коли українець не тисне руку росіянину. Російська ж пропаганда, звісно, каже, це расизм, це антиросійськість. Знаєте, зараз хороший час бути антиросійським. Це була просто чітка провокація для створення інформаційного приводу, який можна було викрутити в бік того, що це українка винна, вона навіть руки не подала.
Тобто за кадр на цих емоціях відходили війна, відходили те, а кому подавати взагалі руку, ось, і чому взагалі руку мають подавати дві воюючі сторони одна одній, особливо коли мова про жертву і так далі. Тобто, насправді, це була абсолютно зрежисована ситуація. За скаргою російської команди Міжнародна федерація фехтування дискваліфікувала українку з чемпіонату світу. А російські тренери і якась ще людина там сиділа, ніхто не знає, хто це такий, не акредитована. Хто це така була, ніхто не знає, да. І вони писали протести, бо не вона писала власноруч це. Вони казали, якщо ти, чи ти йдеш тиснути руку, чи буде чорна картка. Я кажу, я не йду тиснути руки, і чорної картки також не буде. Вони не знали, що з цим робити, тому що по правилам вони повинні були зразу дати мені чорну картку. Але вони вирішили все ж таки йти до кінця і дали мені, я вважаю, дуже жорстоко не тільки по відношенню до мене, але й до судді, який мене судив. Тому що вони змусили суддю дати мені чорну картку 1,5 години після того. Позиція Ольги Харлан могла коштувати їй виступу на Олімпіаді. Харлан втрачала очки, які дозволяли їй потрапити на ігри в Парижі влітку 2024 року. Президент Міжнародного олімпійського комітету власноруч, через те, що був дуже сильний розголос якраз, зробив ось цей жест, видав автоматичну ліцензію Ользі Харлан на Олімпіаду. Своєрідний жест розуміння того, що те, що зробила Міжнародна федерація, було неправильно. Фехтування було одним із перших видів спорту, в якому Міжнародна федерація повернула росіян до змагань на початку березня 2023 року. Це рішення не викликатиме подиву, коли знаєш, що останні 15 років з 2008 і до 2022 Міжнародну федерацію фехтування очолював російський мільярдер Алішер Усманов. Кілька років він був найбагатшою людиною Росії. Його називали улюбленим олігархом Путіна. Під цим кутом зору і швидке повернення росіян, і дискваліфікація Харлан, і така зухвала поведінка росіянки Смірнової отримують логічне пояснення. Ми, звісно, відчували цю присутність завжди, коли Усманов ще був президентом Міжнародної федерації. Мені здається, все ж таки якісь гроші мають якусь силу. Ось, і, звісно, ми відчували це по Олімпійських іграх. Саме цікаве, що вони ж сильні самі по собі. Вони сильні, вони виграють, вони добрі фехтувальники. Ніхто не каже, що вони там нульові. І ні, вони добрі. Але коли навіть сильнішим допомагають таким чином, це якось, по-перше, це не по-спортивному, по-друге, це взагалі. У більшості міжнародних федерацій росіяни представлені або в виконавчих комітетах, або це навіть президенти федерацій чи віце-президенти федерацій. Міжнародна федерація боксу зараз йде у дуже серйозну конфронтацію з Міжнародним олімпійським комітетом. Минулого року були 2 чи 3 прецеденти перевиборів, або була підозра у підтасовуванні результатів. І зрештою президентом Міжнародної федерації боксу, це ІБА, є росіянин Омар Кремльов. Кілька разів його конкуренти висловлювали протест проти результатів виборів, були перевибори, він все одно вигравав, і там «Газпром» досі залишається спонсором основним. Міжнародні спортивні федерації – це неурядові організації, які регулюють діяльність різних видів спорту. Встановлюють правила у кожному з них, організовують чемпіонати та змагання. До складу міжнародних входять представники національних спортивних федерацій. Керівні органи обирають голосуванням. В більшості видах спорту керівними державами є європейські держави, тому що тут спорт розвивається найактивніше. Але так як у кожної країни є по одному голосу, то скільки там європейських країн? Там 30, 40. І вони не можуть витягувати конкуренцію проти там 150 країн африканського, південноамериканського та азійського регіону. І тому якраз за рахунок того, що Росія інтегрувала десятиріччями свої важелі впливу в цих країнах, які також мають по одному голосу, вони таким чином отримували своїх президентів в міжнародних федераціях. Сьогодні лояльність до російських та білоруських спортсменів у різних видах спорту, допуск їх до змагань можна простежити за присутністю російського керівництва та лоббі у федераціях. Росіяни інтегрувалися в міжнародний спорт, почали це робити достатньо давно.
мабуть, активно з часів, коли у Путіна почалась перша каденція, вони почали інтегруватися грошима та іншими зв'язками. Президент Шахової федерації міжнародної, також росіянин, президент Міжнародної федерації боксу росіянин. І якраз в цих федераціях зараз росіяни або не відсторонені, або за їх відсторонення найважче боротися. Усі російські спортсмени, які сьогодні змагаються, є величезною рекламою російської війни. І ці змагання, і ці спортсмени відповідальні, навіть якщо опосередковано, але відповідальні за полеглих в Україні. Міжнародна федерація дзюдо на третій день вторгнення в Україну призупинила повноваження Путіна як почесного президента організації. Путін багато років показово шанує цей вид боротьби. Він час від часу на камери навіть перемагає найсильніших дзюдоїстів Росії. Принциповість федерації, втім, тривала недовго. У травні вони допустили на чемпіонат світу 18 нейтральних атлетів з Росії. 15 з 18 нейтральних – кадрові військові Збройних сил РФ, ЦСКА та Росгвардії. Ще з радянських часів в Росії дуже багато спортсменів, вони є діючими офіцерами або Збройних сил, або спецслужб. Якщо інші країни зараз від цього відмежовуються, інші країни пострадянського Союзу, то Росія, навпаки, вона нарощує свій вплив. Деякі їхні спортсмени виходили з логотипом Z, коли російська армія спочатку повномасштабного вторгнення почала використовувати. Вони робили ці нашивки собі замість герба Російської Федерації і демонстрували таким чином свою повну прив'язаність до армії Російської Федерації. Такі спортсмени не мають права змагатись. У березні 2023-го Міжнародний олімпійський комітет розробив рекомендації, яких спортсменів з Росії та Білорусі можна допускати до змагань. Так, виступати дозволено лише індивідуальним спортсменам, не командам. Не можуть змагатись атлети, які активно підтримують воєнну агресію Росії, і ті, які мають контракти з державними арміями. Не можуть, але змагаються. Вони кажуть, що російські спортсмени є офіцерами, але не беруть участі в бойових діях. Вони говорять про те, що це просто один із способів відсторонити конкурентно-спроможну країну в спорті, те, що так би росіяни забрали всі медалі. Росія як акула. Якщо вона почула зараз кров, якщо вона побачила, що є лазейки, де вони можуть запхнути своїх спортсменів-офіцерів на Олімпіаду, вони це зроблять. Традиція родом з СРСР, де спорт, як і більшість суспільних сфер, були на контролі у влади. В Союзі діяла система спортивних товариств. Частина з них були товариствами при силових структурах. ЦСКА – Центральний спортивний клуб армії, Динамо – відомче товариство органів внутрішніх справ та державної безпеки. Тож більшість провідних спортсменів паралельно були та й залишаються офіцерами армії, міліції та спецслужб. Спортсмен в погонах в России всегда больше, чем просто спортсмен. И каждый армеец знает это с ранних лет. Вони ж залежні. Розумієте, більшість спортсменів, вони, це номінально, але вони все ж таки, вони або ЦСКА, або армійський клуб, або Міністерство внутрішніх справ. Тобто вони, числяться офіцерами, дівчата, хлопці. Тому тут є наказ, є директива в цих спортивних товариствах, і вони виконують цю директиву. А якщо ось цей спортсмен каже, що ми не на передовій, так скажи, що ваша армія не права. Скажіть, що ваша армія – це агресор, бо це правда. Ваша армія на території іншої країни. Чого ж ви це не кажете? А граєте в таку гру, що це так повинно бути. Ми тут не до чого. Звільняйся з армії тоді. Чого ти не звільняєшся з армії? Це одна з нейтральних дзюдоїсток, допущених на чемпіонат Європи восени 2023 року. Мадіна Таймазова, прапорщиця армії Російської Федерації. Дзюдо нехтує абсолютно усіма правилами і допускає росіян, які навіть у соцмережах фотографуються на фоні літер «З», і все одно вони виступають. Про людське око російські спортивні чиновники категорично незадоволені і обурюються правилами участі спортсменів без гімну та прапорів. Хоча виступати їдуть скрізь, куди їх допускають.
відсторонення від змагань називають масовою русофобією. Олімпійський чемпіон, легендарний чеський хокеїст Домінік Гашек грав у Росії і був улюбленцем публіки, доки не підтримав Україну. Підтримуєш Україну – відразу стаєш русофобом. Мене не цікавить, що говорять про мене люди в Росії. Для мене важливо називати речі своїми іменами, говорити усе так, як є. Що Росія веде імперіалістичну війну, щоб захопити нові території. Що Путін – злочинець, що в Україні відбувається геноцид і так далі. Якщо якісь росіяни, навіть колишні одноклубники, мене критикують, це їхня думка. Для мене це не проблема. Мені важливіше говорити їм правду. Тут вся країна налаштована цією пропагандою, дикою фашистською пропагандою, на те, що ми перші, ми найсильніші, а тепер весь світ проти нас. Колись фігуристка, а тепер депутатка Держдуми Ірина Родніна переконує, що не розуміє, за що карають Росію. Каже, хочуть нас принизити. Голова Російської Федерації художньої гімнастики, до речі, дружина уже згаданого Алішера Усманова, Ірина Вінер-Усманова додає, русофобія стає махровою. Таких заяв з боку російських спортивних функціонерів – тьма. Це для російської аудиторії черговий доказ того, що нас, росіян, нібито оцей страшний захід, він якимось чином пригнічує ось ще й тут. От ми їх перемогли, і вони нам мстять. Насправді, це абсолютно типова частина російської пропаганди, яка йде там і в спорті, і в літературі, там і в будь-чому. Тобто будь-який справедливий скандал стосовно будь-кого з росіян на Заході, вони викручують на свою аудиторію як переслідування. Я не думаю, що в спорті є щось таке, як русофобія. Люди сприймають ситуацію так, як вони її бачать. Я думаю, якби десь в паралельному всесвіті Україна напала на іншу країну, анексувала її чи колонізувала, то люди б засуджували Україну. Але ж сталося не це. Росія вчинила цей акт агресії. Люди це бачать і, відповідно, сприймають. Цю лінію захисту Росія відрепетирувала ще з 2014 року, після того, як була викрита в найбільшому в історії спорту допінговому скандалі. Зимові Олімпійські ігри в Сочі – приклад такого, яскравий приклад спорту, який поставлено як першим номером в політичних іграх російських. На підготовку до Зимової Олімпіади в Сочі в 2014 році витратили мільярди доларів. На піар Путіна. Бо спортивної користі олімпійська інфраструктура після завершення ігор не приносить. Це величезна бульбашка, яка не використовується зараз ніде. Ці всі арени нікому не потрібні. Але вони були там проведені, бо Росія хотіла прийняти це, бо Росія хотіла, аби про неї всі говорили. Аби всі туди приїхали і подивилися, вау. Олімпіада в Сочі також відома і через величезну кількість допінг-скандалів, які там були. На допінгу вони вигравали золоті медалі, і в одну калітку, як кажуть у нас в спорті, вони виграли Олімпійські ігри, Зимові Олімпійські ігри. Після цього, дуже швидко розгорівся цей скандал допінговий. Росіяни так хотіли бути першими в медальному заліку домашньої Олімпіади, що влаштували грандіозну схему і вірили, що вдома їм усе зійде з рук. Міністерство спорту Росії приховувало позитивні допінг-проби своїх спортсменів, замінюючи зразки на чисті. Було доведено втручання на рівні держави в дослідницьку лабораторію, яка тоді перевіряла якраз аналізи спортсменів, чи є там допінг, чи немає. Тобто там вже була підміна результатів аналізів в 2014 році, і таким чином Росія вскрилася в тому, що допінгова політика в Російській Федерації повністю контролюється на рівні держави, сапортиться на рівні держави. І після цього, власне, Росія не було відсторонено в більшості видів спорту, і російські спортсмени стали нейтральними спортсменами. Росії заборонили брати участь у Олімпіаді 2018 під власним прапором, як покарання за грубе порушення принципів доброчесності. Але, звісно, велику спортивну брехню там ніхто не визнав.
Заграла стара платівка. Скрізь вороги. В російській культурі все ж таки є своєрідне відношення до покарань. Згадаємо Достоєвського і так далі. І ми побачимо, що, в принципі, для росіянина покарання за злочин – це от не зовсім те, що в західній ідеології. І інколи це може навіть бути великим плюсом, що людина пішла на ризик, вчинила злочин і так далі. Вони дійсно все на спорт, все на перемогу, і тільки перемога у них не вважалося, що можна бути третіми, чи четвертими, чи другими, а тільки першими. Цього поступово вони вже починають звикати, що вони ніякі. Чемпіонат світу з футболу – грандіозна спортивна подія. Тут, як і на Олімпіаді в Сочі, Росія замішана у великому скандалі. Після кількох років розслідувань американська прокуратура висунула офіційні звинувачення щодо корупції у ФІФА під час визначення права на проведення чемпіонатів світу в Росії та Катарі. Величезні хабарі, десятки офшорних фірм та рахунків. Голоси на користь Росії оцінювали в мільйони доларів. 4 роки, як Росія анексувала територію незалежної держави, 4 роки, як Росія ввела свою армію гібридну і негібридну на територію України в Донецькій та Луганській області, 4 роки, як Росія збила Boeing MH17, і Російська Федерація отримує право на проведення чемпіонату світу з футболу. Тобто нічого дивного немає. Весь світ знав, що відбувається. Але всі ми, і ЗМІ також, ми відвідали турнір. Ми всі говорили, писали, що чудово провели цей час у Росії. Всі співали і танцювали на вулицях, і це було зовсім інше, краще про Росію, що люди чули ззовні. І люди дійсно не бачили зв'язку з тим, що відбувалося на Донбасі, що відбувалося в Криму, і тим шоу, яке Росія намагалася показати. Я вважаю, що це була велика невдача, і моя теж. І наших ЗМІ, і публічних осіб, що ми не вказали це більш чітко. Адже якщо озирнутись назад, можна помітити, що усі ці жахливі речі, які ми зараз бачимо, за останні 2 роки вони вже були тоді на низькому старті. Тому я вважаю, що чемпіонат світу 2018 року є дуже потужним прикладом того, як країна відмиває свій імідж. Російські гроші давно працювали в європейському футболі. «Газпром» був спонсором Ліги чемпіонів, німецького «Шальке». Сербська «Црвена звезда» заявила, що не планує відмовлятись від російських грошей і розривати контракт. І Росія дуже багато робила цього в нульових, в 10-х. Історія про Романа Абрамовича і Челсі – це, по суті, схожа історія. Це про намагання увійти в елітний клуб у Британії через футбольний клуб. Це називається таким поняттям, як sportswashing. Вони просто за рахунок спорту вони відбілюють свою репутацію. У 2022 році британська влада дозволила Абрамовичу, який потрапив під санкції, продати Челсі. З умовою, що гроші підуть на допомогу постраждалим від війни в Україні. У травні 22-го така угода відбулась, і футбольний клуб продали за 2,5 мільярди фунтів. Але до України гроші досі не дійшли. Абрамович передумав підписувати переказ коштів. Він хоче розділити гроші між Україною та Росією, бо росіяни теж страждають. Після нападу Хамас Абрамович пропонував переказати гроші Ізраїлю. Роман Абрамович зараз під жорсткими санкціями Великої Британії. Але його купівля Челсі багато років тому насправді відкрила шлюзи для нового виду грошей у футболі. Робила футбол великою розвагою великого бізнесу із заможними іноземними власниками. Прем'єр-ліга – це величезний, глобальний бренд, найбільший світовий спортивний бренд. Це шоу-бізнес. Якщо люди бачать продукт, який їм подобається, вони зазвичай не питають, звідки були гроші на нього. Особливих розслідувань не було. Якісь були, але як для публічного простору не було багато уваги до того, звідки ці гроші, чому їх вкладають і які наслідки це матиме.
За контрактом «Газпром» платив УЄФА близько 40 мільйонів євро за сезон. Це був величезний контракт для європейського футболу. Кожна гра Ліги чемпіонів, кожна велика гра. «Газпром» – це була перша назва, яку ви бачили. Це коштувало мільйони. Я вважаю, що одна з найрозумніших речей, яка відбулася у перші дні вторгнення, це скасування цього контракту. Російські клуби відсторонили від участі в Єврокубках. Збірну РФ зняли з відбору на чемпіонат світу в Катарі. Але є речі, на які у футбольному світі все ще закривають очі. Наприклад, не розривають контракти на показ матчів у Росії, попри те, що там трансляції відверто цензурують. Після матчу Вестгем-Севілья Матч ТВ замінив плани з українським прапором на трибунах. Замість святкування переможного голу українцем Андрієм Ярмоленком показав людину, яка жує бургер. А трансляцію матчу Борусія-Лейпциг просто перервали, побачивши, що на стадіоні закріплені банери «Зупиніть війну» та «Залишаємося з Україною». Президент УЄФА Олександр Чеферін висловлювався на підтримку російських спортсменів. Моє серце розривається через накладені на спортсменів санкції, тому що це не їхня війна. Те, що вони страждають, недобре. Мені шкода всіх спортсменів, і українських, і російських. Вони, особливо російські футболісти, стали жертвами конфлікту, постраждали через абсурдні та божевільні рішення декількох людей. А що ж тим часом постраждалі російські футболісти? Російський футбольний союз, який так і не виключили з УЄФА, восени 2023 року став співорганізатором гала-матчу в окупованому Луганську. Голова Російського футбольного союзу Олександр Дюков залишається в керівному складі УЄФА. Загалом на посадах в адміністративних органах Європейської Федерації в період з 2023 по 2027 рік працюватиме 15 росіян. Якщо ви тримаєте ключових російських адміністраторів на посадах із повноваженнями, то вони, очевидно, мають там певний вплив. Зовсім недавно у футболі була ситуація, коли російським командам до 17 років УЄФА та ФІФА дозволили знову змагатися на міжнародному рівні. І проблема, яку вони отримали, що більшість окремих федерацій у Європі – шведи, данці, німці, англійці – вони не хотіли з ними грати. Я думаю, поки росіяни сидять на головних посадах в органах управління, там завжди будуть свідомі чи несвідомі спроби втамувати їхні апетити і замирити їх. Різні федерації – різні підходи. В тенісі росіян та білорусів покарали хіба формально. Їм заборонили брати участь лише в командних турнірах, що для тенісу, погодьтеся, не найбільша біда. Тенісисти продовжують їздити по світу, заробляти чималі призові. Наприклад, нейтральний російський тенісист Даніїл Медведєв за 2023 рік заробив призовими більше 11 мільйонів доларів. В умовах невиправданої та безпрецедентної військової агресії російського режиму було б неприйнятним отримувати будь-які вигоди від участі російських чи білоруських гравців у турнірі. Такою була принципова заява престижного британського тенісного турніру «Вимблдон». Він єдиний із серії «Великого шлему» не допустив до змагань спортсменів з Росії та Білорусі у 2022 році. «Вимблдон» – найстаріші тенісні змагання у світі. Їм майже 150 років. На відміну від інших турнірів «Великого шлему», їх організовує не тенісна федерація, а приватний клуб. Важливою традицією Вимблдону є й те, що кожного року чемпіонський трофей переможцеві вручає представник британської королівської родини. Вони собі не могли уявити, що Вимблдонський трофей королівська родина буде змушена вручити нейтральному спортсмену з Росії або Білорусі. Це був би колапс для них внутрішньої і міжнародної політики. І вони розуміють, що якщо це станеться, то королівська родина просто не прийде. І таким чином традиція, яка вже йде там сотні років, прерветься. Вимблдон хотів показати приклад. Натомість отримав штрафи за недопуск росіян та білорусів. Проте біда не у фінансових втратах, а в тому, що решта тенісного світу була не принципово проти, аби росіяни грали.
Мені пощастило знати людей, які безпосередньо зараз керують самим змаганням Умблдон. Джеймі Бейкер є директор змагань. Він насправді мій одноліток, ми з ним змагали ще на корті. І, звісно, я з ним вів достатньо довгі розмови минулого року. Їм було боляче те, що вони не очікували не отримати жодної підтримки від інших змагань. Їх ніхто не підтримав. І це для них було боляче, і тому вони цього року цього не зробили. Вімблдон пішов іншим шляхом, ніж 3 інші великі тенісні турніри. Їхнє рішення повністю заборонити участь росіянам викликало резонанс у світі спорту. Багато людей обговорювали, чи можна так робити. Але, знаєте, зараз, 18 місяців по тому, я вважаю, що це було правильно. Дуже прикро, що їхня позиція тепер змінилася, тому що вона пом'якшує і світову позицію щодо того, що відбувається в Україні. Цього року на Уімблдоні було дуже разюче бачити, як російські гравці, ті, що були на змаганнях, як вони дуже показово намагалися демонструвати гарний настрій, бути дуже відкритими до комунікації з медіа, бути максимально дружніми. Я думаю, що це була така спроба показати цей позитивний образ їхньої країни. Також думаю, що у них було багато обговорень того, як їм презентувати себе. Турнір 2022-го виграла представниця Казахстану. Віднедавна представниця Казахстану. Єлена Рибакіна – росіянка, яка поміняла паспорт у 2018-му. І, відповідно, вона виграла цей турнір. І її запитували про те, от там було питання на прес-конференції після перемоги, як ви ставитеся до того, що відбувається, і вона з'їхала у форматі «я не розумію, я не добре знаю англійську, можна наступне запитання». І, відповідно, навіть ті, хто виступають за інші країни, навіть попри те, що вони не ризикують втратити ніякого державного фінансування, вони не коментують. Вони мовчать, і це справді ось ця мовчанка, це є якби підтримка того, що відбувається. Той такий Даніїл Медведєв, найкращий тенісист Росії, який живе, до речі, у Монако, обмежився стандартною відмовкою за мір у всьому світі. Я знаю, що він з родиною виїхав з Росії ще десь в році 2017-му. Ніхто з його близьких в Росії не живе. Але він, як ота риба, набрала в рота води і до сих пір мовчить і нічого не сказав відносно того, що коїться в Україні. Мовчання – це співучасть. Якщо ваша країна вторгається в іншу країну силою або намагається окупувати її територію, не можете ви бути нейтральним. Ви маєте свою думку з цього приводу. Позицію мовчати, що б там не було, займає переважна більшість російських спортсменів. Максимум, який вони можуть із себе витиснути, аби отримати доступ до змагань, це стандартні гасла за мир у всьому світі або що вони проти війни. Російські спортсмени переважно не засуджують дій своєї держави. Щоб отримати право повернутися на міжнародні змагання, російські спортсмени мають підписати декларації про нейтралітет. Я бачила, що вони підписують. І це, чесно, нічого. Там написано, я притримуюся олімпійських правил, олімпійської хартії і так далі. І це неправда. Ви вже не притримуєтесь. Я дотримуюсь всіх правил, бла-бла-бла, і все. А де я проти війни, я хоча б мінімально проти якоїсь війни. Немає цього. Тобто вони підписують нічого. Багато найбільших проблем у світі відбувається тому, що люди просто нічого не роблять. Ось і зараз, якщо ми подивимося на те, що відбувається в Україні, якби Західний світ втрутився у ситуацію в 2014 році, коли анексували Крим, тоді, можливо, нам зараз би не потрібно було вести цю розмову. Мовчання вбиває, і це факт. Вони не заручники ситуації, вони не бояться за своє життя. Прецедентів, щоб хтось з того 1% з тих спортсменів, які сказали і засудили вторгнення Росії,
з ними нічого не трапилось. Їх не засудили до довгих термінів, їх не заарештували, з ними нічого не трапилось. Тому казати, що вони заручники, це безглуздя. Вони підтримують те, що коїться. Вони теж за цю єдину велику Росію, вони за те, що їх весь світ ущемляє, що всі їх не люблять через те, що вони Росія, а вони самі правильні. На жаль, це все так. Наскільки б мені не було цього шкода, вони є тим, ким вони є. Вони хочуть, щоб України не було. Вони готові закривати очі на те, що українців вбивають, і їм на це начхати. В самому серці загниваючого Заходу вже багато років живе росіянин Олександр Овєчкін. Живе і грає в капіталістичній хокейній лізі НХЛ, заробляє мільйони американських доларів. Але палко любить Росію і підтримує президента Путіна і його режим. Овєчкін був ініціатором створення так званої «Путін-Тім» – пропутінського проєкту на президентських виборах 2018 року, який об'єднав чимало відомих російських спортсменів та зірок шоу-бізнесу. Овєчкін – так, він чудовий хокеїст, але його позиція однозначна. Він прихильник Путіна. Зрештою, у нього досі таке фото в Інстаграмі. Він підтримував Путіна ще довго після анексії Криму. Він є прибічником війни. Олександр Овєчкін є прибічником війни. Якщо хтось є прибічником Путіна, то він є прибічником убивств, прибічником окупації української території, незалежної, демократичної країни. У 2022 році Овєчкіну довелось трохи перевзуватись. Щоб не втратити багатомільйонні контракти в НХЛ, він вдався до зручної риторики «Я поза політикою і за мир у всьому світі». Але в Інстаграмі, де в хокеїста 1,5 мільйона підписників, на аватарці досі фотографія з Путіним. У 2023 році Овєчкін отримав від російського президента подяку за досягнуті трудові успіхи та багаторічну добросовісну працю. А ще приїжджав в Росію, де йому навіщось подарували «Ладу». За то, что вы такой крутой, классный, мы решили воспользоваться случаем и подарить вам точно такой же автомобиль. Вот это сюрприз! Щоразу, коли Олександр Овєчкін виходить на лід, це величезна реклама російської війни, величезна реклама російських злочинів, зокрема геноциду українських дітей. І за це відповідає НХЛ. НХЛ є частиною демократичного світу. НХЛ ніколи не повинна випускати його на лід. Через НХЛ, яка встановлює такі правила, в Україні гине ще більше людей. Зараз будь-який спортсмен, який є відомим, він має свій інстаграм, і дуже часто ці інстаграми – це мільйонні інстаграми. Коли йдуть великі події, вони транслюються в прямому етері і в соціальних мережах, і в інтернеті, і на телебаченні. І це мільйонні, а інколи й мільярдні аудиторії. Український спортивний портал «Трибуна» створив і регулярно поповнює список ганьби – базу даних спортсменів, тренерів та спортивних чиновників, які публічно підтримали путінську агресію. Список оновлюється, і їх там уже понад 700. Наприклад, гімнастки Аріна та Діна Аверіни, фігуристки Альона Косторная, Каміла Валієва, Єлизавета Туктамишева, лижники Олександр Большунов, Олександр Лєгков та Вероніка Степанова, борець Роман Власов, футболіст Артем Дзюба та багато, дуже багато інших. Люди спорту є взірцями суспільства. Вони презентують собою набагато більше, ніж лише те, що відбувається на полі гри. Тому дозволяти їм зараз змагатися, доки в Україні триває така серйозна ситуація, це морально неправильно, на мою думку. Російський спортивний гімнаст Іван Куляк у березні 2022 року на останньому турнірі, до якого були допущені росіяни, здобув бронзу і вийшов на нагородження етапу Кубку світу з літерою Z на костюмі. Головним символом російської агресії проти України. Це не лишилось непоміченим, і спортсмен був дискваліфікований на рік. Історія мала продовження в Росії. Губернатор Калузької області Владіслав Шапша покрив Куляку судові витрати, бо це був мужній вчинок, який викликав гордість за спортсменів. «Дякуємо, синочку, така гордість, пишаємось». Такі приклади, а не засудження війни, надихають російських вболівальників. Надихне їх, звісно, і рішення Міжнародного олімпійського комітету.
Після кількамісячних роздумів МОК таки допустив росіян та білорусів в нейтральному статусі до Олімпійських ігор в Парижі. Це найгірше можливе рішення. Це величезні зусилля російського уряду, Путіна, всіх інших, щоб повернути росіян. Ви не уявляєте, скільки це, якщо конвертувати це в гроші. Це десятки чи сотні мільярдів доларів. Це просто неймовірний поштовх для їхньої пропаганди. Дозволити російським спортсменам брати участь в Олімпіаді – це те саме, якби ми послали їм 1000 літаків і 1000 танків, а може навіть і більше. Суть у тому, що це має бути велике повідомлення на міжнародній арені, що ми не будемо потурати цьому на жодному рівні. Ця думка, що росіяни можуть змагатися під нейтральним прапором, він же не нейтральний, правда? Уявіть собі, що Даніїл Медведєв виграє тенісне золото на наступній Олімпіаді. Це цілком можливо. Що робить Путін? Він буде позиціонувати це усім, показувати решті Росії, які вони великі. Цього не можна дозволяти. Рішення про допуск росіян засвідчує й те, що в сучасному спортивному світі немає відповідальності за порушення давньої традиції ігор – олімпійського перемир'я, яким Росія знехтувала вже не один раз. Є таке поняття, як олімпійське перемир'я, яке розпочинається за 3 тижні до Олімпіади і закінчується за 3 тижні після Паралімпіади, бо ці змагання, як правило, йдуть один з одним в стик. І Росія у 2008-му, коли напала на Грузію, порушила це олімпійське перемир'я. Тоді порушила його у 2014 році з Кримом. І у 2022 році знову порушила вже повномасштабним вторгненням, яке розпочалося майже одразу після завершення Олімпіади і перед Паралімпіадою. І те, що раніше не було ніяких санкцій ось за ці попередні порушення, це теж така, як на мене, про вплив Росії, бо вона могла собі це дозволити, розуміючи, що карати її за це не будуть. Міжнародний олімпійський комітет запевняє, що суворі правила не допустять до Олімпійських ігор недоброчесних росіян. Хоча ми вже бачили, що це не завжди так. Крім того, рекомендації МОК не стосуються росіян, які самі є членами Олімпійського комітету. Одразу 6 з них не відповідають критеріям щодо непідтримки війни. Той факт, що росіяни присутні у різноманітних спортивних комітетах, не лише в Міжнародному олімпійському комітеті, який, бачимо, інколи займає такі компромісні позиції, показує, як важко змінити фундаментальну структуру спорту на справедливу і демократичну. У спорті дуже складно, коли люди вже займають владні посади. Їх дуже складно усунути звідти. Це дуже схоже на політику. Спорт і політика дуже переплетені. Структура таких найбільших організацій, як Міжнародний олімпійський комітет, УЄФА, ФІФА, не сприяє їхньому оновленню, демократизації, залученню молодших, більш доречних членів. МОК тут є гарним прикладом. Дуже важливо звільнити людей, які вже займають посади. Звичайно, Росія сильна країна, переважно завдяки своїм нафті та природному газу. І гроші, за допомогою яких вони контролюють багато компаній, мають великий вплив. Вони роблять все, щоб повернути тих російських спортсменів. Звичайно, у цьому задіяні гроші, але завжди потрібно питати себе, що вартує більше – мільярди доларів чи людські життя? Для мене відповідь очевидна. Всесвітня легкоатлетична асоціація не збирається скасовувати бан для спортсменів із країн-агресорок. Росіяни та білоруси не зможуть виступати у змаганнях з легкої атлетики на Олімпійських іграх, попри те, що Міжнародний олімпійський комітет їх допустив. Я став виконуючим обов'язки президента Федерації легкої атлетики за 2 місяці до повномасштабного вторгнення. І почалось повномасштабне вторгнення, і нашим найголовнішим запитанням було, як вижити, як врятувати та релокалізувати наших спортсменів та тренерів. Це цілодобові дзвінки та переписки з президентами Федерації легкої атлетики усієї Європи і більшості країн світу. А, будь ласка, прийміть спортсменів, а прийміть тренерів, а поселіть, а вони з батьками, а вони з молодшими сестрами та братами.
а десь треба потримати, а місяць, а можна більше. Другим питанням стала боротьба з Російською Федерацією та з російською легкоатлетикою в світі. У листопаді 2022-го в Римі відбувалось засідання Ради Федерації легкої атлетики, де стояло питання, чи можна повертати росіян на змагання. Перед самим голосуванням практично з кожним членом світової атлетики, це представники з різних країн, там Азії, Африки, Європи, Америки і так далі. Я в лобі готелю зустрічався, показував відео, показував фотографії наших вбитих спортсменів, показував відео жахів, які особисто сам або знімав, або вони є в нас в наших соціальних мережах, і пояснював, що це росіяни, це Буча, це Ірпінь, це вони зв'язали руки за спиною маленького хлопчика, прострелили йому голову, це вони родину вкинули в каналізаційний люк, а це ось наш спортсмен, який ще був минулого року на чемпіонаті Європи. Ось ви його нагороджуєте там за 3-те місце, або ось ви йому тиснете руку і даруєте якусь іграшку, а ось він уже мертвий, бо він загинув під Бахмутом або під Ізюмом. Україна має традиційно сильну команду в стрибках у висоту. У 2022 році на чемпіонаті Європи у Мюнхені змагалось одразу 3 українок – Ярослава Магучих, Юлія Левченко та Ірина Геращенко. І могла приїхати Катя Табашнік, вона була 4-й номер в нашій збірні, але вона просто не витримала конкуренцію внутрішню за цей відбір. Але Катю всі знають на міжнародній арені, звісно, вона відома спортсменка. І я стою перед змаганнями в підтрибунному приміщенні, п'ю каву, відкриваю Фейсбук, а росіяни обстріляли Харків. І в квартирі ракета прилетіла прямо в квартиру матері Каті Табашник, і мама загинула. І є фоторепортаж з цього місця, і там просто зруйнована квартира і розкидані медалі Каті, і розкидані її стартові номерки з міжнародних змагань. І до мене підходить президент Міжнародної Федерації легкої атлетики і каже, як справи? Я кажу, ось дивіться. І він, хто? Я кажу, це мама Каті. Він, звісно, її знає. І для нього шок. Все. У нього вже немає змагань, у нього вже немає нічого. Він тоді дав таку особисту обіцянку про те, що він зробить все можливе, щоб росіяни повернулися. День, коли я пишу сценарій цього фільму, на війні гине український фехтувальник Федір Єпіфанов. 18-річний чемпіон і призер всеукраїнських змагань. Призупинив спортивну кар'єру, адже пішов захищати свою країну. За час російської війни проти України загинули вже понад 360 українських спортсменів та тренерів. Їх називають янголами спорту. Ніхто з них вже не повернеться на змагання. Російські спортсмени повертаються. Спортсмени воюють, вони гинуть. І, на жаль, на це ніхто за кордоном не дивиться. Ніхто скрізь цю призму не готовий подивитись і зрозуміти, що відсторонення російських спортсменів – це лише урівнювання тих шансів, які і так вже на рівні. Це правда, що спорт завжди об'єднував, але, як я кажу, часи змінюються і ми з ними. Тому ми дуже сильно змінилися, і світ точно повинен змінитися також. Тому що хтось повинен розуміти, де чорне, де біле, де світ, де темрява. Як бачимо, спорт – потужний інструмент російської пропаганди. Невід'ємна частина великої російської брехні. І що найгірше, світ уже точно про це знає. Війна триває, а російські офіцери у спортивній формі знову виходять з-під оплески найбільших арен.